Вітаю вас 21 квітня на календарі. Про святкування Вербної неділі та Великодня, також про виборчий процес на Україні та за кордоном розкажемо упродовж випуску. В Україні 21 квітня проходить другий тур виборів президента. У нього вийшли чинний президент Петро Порошенко та шоумен Володимир Зеленський, які у першому турі набрали відповідно 15,95% та 30,24% голосів. На дільницях, розташованих в Україні, голосування триватиме з 8 до 20 години. На закордонних – за місцевим часом. Для проведення виборів утворено 199 територіальних виборчих округів та один закордонний виборчий округ. Перші результати національного екзит-полу після другого туру президентських виборів в Україні з'являться о 20:00 21 квітня. За словами директора фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва Ірини Бекешкіної, о 20:00 будуть оголошені результати станом на 18 годину, а о 22:00 станом на 20 годину. Президент разом з родиною взяли участь у голосуванні. Глава держави підкреслив, цьогорічні вибори – приклад стійкої демократичної традиції і заявив, за будь-яких обставин боротиметься за європейське майбутнє країни. Також президент на виборчій дільниці після голосування привітав вірян східного обряду з Вербною неділею та вірян західного обряду із Великоднем. Я пишаюся тим, як цього року в Україні організовані вибори. Ми маємо вільне волевиявлення громадян. Ми маємо захищену демократичну традицію, і саме це і характеризує Україну як європейську державу. Європейську державу, тому що за ці 5 років ми зробили величезний прогрес в інтеграції і повернення нашої держави і нашої нації до родини європейських народів. І я твердо переконаний, що під час цих виборів ми маємо зробити все можливе для того, щоб наш прогрес в європейську і головне в євроатлантичну інтеграцію не те, що не був зупинений, ми точно цього нікому не дозволимо. А ми навіть не уповільнили шлях наших реформ. Першою країною, де розпочалося голосування в другому турі виборів президента України, стала Австралія. У Варшаві дільниця у посольстві відкрилася о 9 ранку, але вже за годину була велика черга виборців. Очевидці повідомляють, що охочих проголосувати в кілька разів більше, ніж у першому турі. Зазначимо, що крім Варшави, українці в Польщі можуть голосувати в консульствах в Любліні, Кракові і Гданську. Виборці у Кракові також повідомляють про великі черги біля дільниці у консульстві. У столиці Чехії за півгодини до відкриття виборчої дільниці вже вишикувалася черга із виборців на другому турі виборів президента України. Загалом у закордонному виборчому окрузі ЦВК сформувало 101 дільничну комісію. Українці голосують у 72 країнах світу. Вибори президента завершаться після закриття останньої дільниці у Сан-Франциско. Голосування там триватиме до 6 ранку за Києвом 22 квітня. В штатному режимі працює комісія виборчої дільниці номер 210-704. Дільниця знаходиться на базі 4-ї школи в місті Мукачево. Роботу розпочали зранку, як заплановано. Порушень також не фіксували. Детальніше у сюжеті моїх колег. Дільницю номер 210-704 у Мукачеві відкрили вчасно, без жодних порушень. Щодо набору членів ДВК були певні нюанси, але їх вдалося вирішити, каже голова комісії. Щодо набору членів були деякі зміни, уточнення, кількість менша, ніж запланована була, але загалом проблем ніяких не було. Кількість виборців, що зареєстровані на цій дільниці, немала, каже голова комісії. Кількість виборців – 1808 виборців. Ну, на даний момент проголосувало 94 людини. Зараз, як зранку, ще поки неділя, церква, свята та невеликий прихід, але сподіваємося, що минулий раз було половина лише людей прийшло, на цей раз плануємо, що, можливо, трохи більше буде. Виборці ж кажуть, голосувати прийшли, бо це обов'язок. Усі як один сподіваються на зміни у державі. У мене є діти, і я дуже за них переживаю. І іменно тому я прийшла голосувати. Обов'язково треба йти голосувати. Треба нам президента. Я думаю, що кожен тепер має прийти якось. Ну, все-таки вирішується так, я думаю, важливе питання у нас. Я це завжди роблю. Завжди, тому що я знаю свій обов'язок. Це наш обов'язок. Я вибрала свій вибір. Це мої обов'язки. Майбутнє моїх дітей, майбутнє моїх внуків. Треба голосувати. В Ужгороді активно голосують. Зокрема, мої колеги побували на одній з виборчих дільниць, де чи не найбільша явка виборців. Про здійснення волевиявлення більше у наступному сюжеті.
Із церкви на виборчу дільницю пані Леся нині святкує вербну неділю, однак попри те, що вдома чекає святковий обід, не оминула і виборчу дільницю. Після служби прийшла проголосувати, віддати свій голос, щоб був в Україні мир, щоб вже дійсно закінчилася наша війна ця. На дільниці в 8-й школі перші охочі проголосували. Прийшли вже о 8-й ранку. Голова каже, у Ужгородці напрочуд активні. Дуже спокійно, тихо, нема ніяких порушень. На даний момент надіємося, що будемо так і далі працювати. Вже було багато виборців. Наші люди свідомі, можна сказати. Молодці. На даний момент 400 людей. 1756. Вже в обідню пору на дільниці черги. Незважаючи на проблеми з ногами, прийшов на волевиявлення і пан Олександр. Може щось змінити? Надіємося на зміни. Да, буде, побачимо. Ужгородці переконані, волевиявлення – важливий процес для кожного свідомого українця. Це наше майбутнє. Я так вважаю, що це вибір має зробити кожна людина. Просто за те, що це наше майбутнє. Можливо, щось поміняється. Ми дуже на це сподіваємося. Як для кожної людини віддати свій голос. Незважаючи на вибір українців, ужгородці вірять у світле майбутнє держави. Однак сподіваються, що в другому турі явка на Закарпатті буде значно вищою. Право на волевиявлення мають усі без винятку громадяни України, у тому числі і особи, які перебувають в установах виконання покарань. Усі умови для голосування були створені для понад 300 засуджених та ув'язнених Закарпатської установи виконання покарань номер 9 у місті Ужгород. Тут працюють дві спеціальні виборчі дільниці. Роботу комісії та процес голосування проходив під наглядом представника уповноваженого ВРУ з прав людини у Закарпатській області. Дільниці відкрилися вчасно, порушень наразі не виявлено. 20 ув'язаних голосували на спеціальній дільниці номер 210-783, яка відкрилася о 8-й у Закарпатській установі виконання покарань номер 9 у місті Ужгород. Все добре, так як має бути, так як постійно голосується, іде людина голосувати, вони дають бюлетень, там треба підпис поставити і вибрати людину, за кого голосувати. Я вибрав людину, проголосував, я думаю, що він буде президентом. Усі необхідні, згідно із законом, умови для волевиявлення громадян забезпечили 10 членів спеціальної дільничної виборчої комісії. Сьогодні ранком я зібрав всіх членів комісії на 7 годину, провели нараду, 7.15 відкрили виборчу дільницю. І своєчасно, вже 8.01, перший виборець проголосував. На даний час все нормально, практично. Можна сказати, що вже всі проголосували. Порушень не виявлено, все в порядку. Ці процедури дотримані. Понад 300 засуджених голосували на спеціальній тимчасово створеній дільниці у Закарпатській установі виконання покарань номер 9. Ні, агітації такого немає. Телевізіння пустили, раніше такого не було. А так все нормально. Виборче право засуджених забезпечили члени тимчасової комісії. Стараємося, щоб для наших виборців були оптимальні умови. З формуванням комісії, так як робота, знаєте, один захворів, треба було заміну. Це ж не проблема. Дали заміну, так що наша комісія в повному складі. На підставі меморандуму, підписаного Центральною виборчою комісією та уповноваженою Верховної Ради України з прав людини, моніторинг виборчих дільниць Закарпатської установи виконання покарань номер 9 здійснила представник уповноваженого з прав людини у Закарпатській області Діана Швардак. Своєчасно була відкрита виборча дільниця без порушень о 8.00. Технічний стан дільниці і придатність приміщення для голосування в задовільному стані. Перешкоджання в доступу до дільниці не виявлено. Присутність в кабінці для таємного голосування декількох осіб представників адміністрації членів комісії не встановлено. Заяв та скарг виборців-спостерігачів на порушення виборчого процесу не надходило. Отже, висновок щодо виявлених порушень виборчих прав в Закарпатській установі виконання покарань без порушень. Далі представник уповноваженого з прав людини моніторитиме обласний наркодиспансер, військовий госпіталь та інші дільниці. Про результати перевірки повідомимо у наступних випусках новин. На територіально-виборчому окрузі номер 71 із центром в місті Хуст, а це на 103 дільницях, зареєстровано понад 152 тисячі виборців. Сюди входять, окрім Хуста, Хустський район та частково Іршавщина та Тячівщина. Волевиявлення розпочалося без запізнення і проходить спокійно, без порушень. Принаймні, у першій половині дня жодних скарг в ОВК не надходило. Станом на 12-ту годину всього проголосувало 12 200 виборців, а це близько 8,3% від загальної кількості. Подробиці вже за мить.
Власне, у територіальному виборчому окрузі номер 71 з центром у місті Хуст другий тур президентських перегонів, як і перший, проходить спокійно. Волевиявлення на всіх 103 дільницях розпочалося вчасно, о 8 ранку, без явних порушень та проблем. Принаймні, так запевнили в ОВК. До слова, до округу входять, окрім Хуста, Хуський район та частково Іршавщина і Тячівщина. Є частина Тячівського району, де є 12 дільниць, і частина Іршавського району, де знаходяться 22 дільниці. У нас реєстр подав нам кількість виборців 152 546 виборців. Ось це остаточна цифра, яку ми маємо на сьогоднішній день. Всі дільниці відкрилися, як заплановано, на дану годину. Ніяких інцидентів не було. Я дуже радий. Так, у першій половині дня жодних скарг в ОВК не надходило. Станом на 12-ту годину всього проголосувало 12 200 виборців, а це близько 8,3% від загальної кількості. Спостерігачі у нас працюють ті самі, які працювали в першому турі. У нас зареєструвалися лише ще один спостерігач від опори. Нових немає. Всі ті, які були в першому турі. Ну, дільниці закривають, ви, навірно, знаєте, о 20-й годині. Вчора було роз'яснення з нашого голови ЦВК, що якщо вербна неділя, що якщо буде багато людей, є варіант, що без 5-8 члени ДВК мають право вийти на подвір'я, якщо будуть люди, їх всіх запустити, щоб людям дати можливість всім проголосувати. До прикладу, на звичайній виборчій дільниці під номером 210800, що знаходиться у ЗОШ перших третіх ступенів номер 4, по списку 2094 виборців. Станом на 11-ту годину ранку явка склала незначну кількість – 231. Дільниця відкрилася вчасно, 8-й годині. Всі члени комісії були присутні на ранковому засіданні і тепер присутні. Із посередчів зареєструвалося, був одна двірена особа від кандидата. Так як тепер до обідній час, більшість виборців зараз знаходиться у храмах. Сьогодні є два свята, то по цій причині є низька явка. Тож більший наплив виборців очікується після обіду та у вечірній час. Громадяни ж доволі свідомі, наразі до виборів ставляться з усією серйозністю. Тому таки йдуть і голосують, не дивлячись на свята. Ще не успів. А чому затримались? Бо в церкві був. Я думаю, що це дуже важливо і кожен громадянин має проголосувати сьогодні на виборах. Я очікую від майбутнього президента кращого життя, покращення життя населення країни. Так, було б добре, було, бо ми могли жити краще. Бо ми пенсіонери, та каліко обоє, та свої пенсії дуже тяжко нам жити. Та буде нам хоч мало, так тут газ, якийсь пустим газом щось зробили. Не виносимо. Мінімальна температура у кімнаті, холодно, а тут тільки гроші треба платити. Ну, щоб все щось поміняло в цій державі. Уже треба, вже давно пора. Без порушень відбувається волевиявлення хустян і на дільниці 799, що знаходиться у приміщенні клубу «УТОХ». Сюди люди з'явилися вже з освяченою вербою, бо прийшли одразу після церкви. Дільниця відкрилася вчасно. Всі члени комісії ДВК присутні були, вчасно з'явилися. Порушень не було ніяких. Все в нормі. Зареєструвалося 1589 є по списку. Станом на 12-ту годину 270 проголосували. Зранку було активно, зараз трошечки більш-менш, трошечки пізніше буде більше. Вибори ж тривають до 20-ї, потім дільниці зачинять для підрахунку голосів. Виборчий процес на Закарпатті загалом проходить спокійно, але не обійшлося і без незначних порушень, яких саме розкажуть мої колеги. Неправдива інформація ширилася серед виборців останню добу. Ставити позначку потрібно навпроти прізвища того кандидата, проти якого виборець. Такі повідомлення прийшли щонайменше 10 громадянам. Стурбовані люди поскаржилися до Ужгородського ТВО. За словами юриста Олександра Волосянського, одразу ж після прочитання відправник повідомлення видаляв. Тож зафіксувати одержану інформацію виборці не встигли. Про інцидент повідомили правоохоронців. Принагідно вже від себе, від окружної виборчої комісії, просимо поліцію відреагувати на такі заяви і щоб відповідний відділ кіберполіції розслідував. До
з'ясував ці факти і притягнув винних осіб до відповідальності. Ми їм всі наші інформацію донесли. За словами омбудсмена із захисту виборчих прав людини громадянської мережі «Опора» Ярослава Гулана, такі повідомлення є фейком, адже ніяких змін у законодавстві не було. Закон України про вибори президента України, зокрема стаття 6, каже, що вибори вільні в Україні. Відповідно, неправдива інформація може вплинути на вільні вибори. А хто саме та з якою метою розповсюджував неправдиві дані, мають з'ясувати правоохоронці. Тільки тоді поліція може приймати рішення, чи є там ознаки злочину і за якою статтею, чи кримінальною, чи адміністративною. Зокрема, якщо говорити точно, то стаття 6 Закону України про вибори президента вільні вибори говорить, що застосування насильства, погроз, обману, підкупу чи будь-яких інших дій, що перешкоджають вільному формуванню та вільному виявленню волі виборця, забороняється. Відомо, що до поліції стосовно фейкових повідомлень звернувся один виборець. Правоохоронці інформацію перевіряють. Нагадуємо, якщо ви помітили порушення під час голосування або маєте бодай такі підозри, одразу телефонуйте та повідомляйте про такі факти правоохоронним органам. Понад 154 200 виборців зареєстровано загалом на 144 дільницях окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 68, до якої відносяться міста Ужгород і Чоп та населені пункти Ужгородщини. Станом на 15-ту годину звели дані, які можна порівняти ситуацію на 11-ту. Кількість виборців, які отримали бюлетні на 11-ту годину – 18 485. На 15-ту годину – 59 385. Якщо порівняти у відсотках, то це 38,5, на 15-ту годину проти майже 12 на 11-ту. Найбільше активізувалися виборці після 12-ї години, після церкви одразу на вибори. Прогнозуємо, що десь в межах від 55 до 60% будемо мати явку. Не обійшлося і без інцидентів, проте без правових наслідків. СМС і вайбер розсилки на телефони ужгородців з фейковою інформацією про те, що змінено порядок голосування. А саме, неправдиво їм стверджується в тих СМС, що треба ставити галочку біля прізвища кандидата, проти якого ти голосуєш. Це не відповідає дійсності, тобто зміни законодавства не були ніякі прийняті, а треба ставити галочку біля прізвища того кандидата, за якого ти віддаєш свій голос. Ну і курйозний випадок відбувся в селі Сюрте на виборчій дільниці, де один з виборців прибув на дільницю, жінка, і вона з священною водою окропила виборчу дільницю. Загалом на Закарпатті станом на 16-ту годину до поліції надійшло 10 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Далі пряма мова. Одні громадяни повідомляли про те, що у списках є так звані мертві душі, тобто померлі люди. Також були повідомлення про те, що громадяни не знайшли себе у списках виборців. Було повідомлення про те, що до матері заявниці за місцем проживання не доставили скриньку, урну для голосування, як вона просила. Усі факти наразі перевіряються правоохоронцями. Одне кримінальне провадження вже відкрито. У селі Лази Тячівського району представники громадянської мережі «Опора» задокументували факт, коли голова виборчої комісії надала бюлетень для голосування чоловікові, якого не було в списках виборців. Вони викликали поліцію, повідомили про даний факт. Прибувши на місце події, правоохоронці опитують очевидців даної події, заявника. За даним фактом вже розпочато кримінальне провадження. Попередня правова кваліфікація – стаття 158, частина 2 Кримінального кодексу. Це неправомірне використання виборчого бюлетеня. За даним фактом проводиться перевірка. Поліцейські закликають повідомляти про усі можливі правопорушення виборчого законодавства, адже ближче до кінця роботи дільниць очікують підвищення активності виборців. Побували наші журналісти і у Виноградівському та Берегівському районах. Наскільки активні виборці серед угорськомовного населення – дивіться далі. Усі виборчі дільниці Виноградівського району розпочали свою роботу вчасно, рівно о 8:00. Кожен, хто сьогодні прийшов проголосувати, кажуть, проявляти байдужість до таких подій не можна, адже кожна людина своїм голосом може змінити долю України на краще. Для мене дуже важливо було проголосувати. Вважаю, що кожен з нас несе відповідальність за майбутнє держави. Просто жалітися на високі тарифи та низькі зарплати не можна. Треба власними руками робити все, щоб жити стало легше. Треба вірити в наступний день. Я вважаю, що потрібно зробити кожному свій вибір, який допоможе нам у майбутньому
отримати те, чого ми так чекаємо. Голова дільничної виборчої комісії каже, зареєстрували 1227 людей, і порівнюючи з минулим голосуванням, явка громадян значно вища. На мою думку, що дуже багато заробітчан повернулися додому, і тепер активність, лише недавно люди попаскували, як кажуть, а тепер будуть іти голосувати. Я думаю, що явка буде більша. Берегівчани також доволі активні. За словами місцевих жителів, палко вболівають за майбутнє України і переконані, кожен голос важливий. Щоб нам дали вже більшу пенсію, більшу зарплату і медикам, і вчителям, щоб була більша зарплата, то з цієї пенсії нам прожити не можна, неможливо. Ми б хотіли, щоб нам підвисили пенсію, так як я пенсіонерка, хотіла, щоб нам підняли пенсію. А дітям вони зарплати не можуть прожити, теж треба піднімати. То мінімальні зарплати, цього прожити не можна. Нова Україна буде, я думаю, що буде все добре. Я думаю, що буде краще жити пенсіонерам, молодь буде працювати у нас на Україні, не їздити за кордон. Якось так. Я прийшла за будуще своїх внуків, і в мене вже двоє правнуків, я за них прийшла голосувати. За словами голови дільничної виборчої комісії в місті Берегово, голосування проходить спокійно. Жодних правопорушень під час голосування зафіксовано не було. Зареєстровано 1664 чоловіка. На даний момент проголосувало 321 чоловік. Ніяких порушень зафіксовано не було і не було. Нормально. І на першому турі було все без всяких порушень. Було там кілька тверезих, нетверезих громадян, а так поки що все нормально. Члени дільничних виборчих комісій також нагадують, хто ще не встиг проголосувати до цього моменту, мають змогу це зробити до 20:00 за київським часом. А от християни східного обряду сьогодні святкують вербну неділю або ж вхід Господній до Єрусалима. Вірники за традицією освячують в церква гілочки верби. Освячена в церкві верба вважається особливою, вона стає оберегом від хвороб та неприємностей. Більше про традиції святкування цього свята на Закарпатті – далі. Вербна неділя для кожного вірника має особливе значення. Цей день нагадує християнам про урочистий вхід Ісуса Христа до Єрусалиму, який знаменував собою наближення Його до смерті на хресті, а згодом – воскресіння. Сьогодні Господь йде на вольну страсть, йде на страдання, щоб своїми страданнями побідити смерть. Християни духовно дивляться на цей праздник, і вони побіди знамення носять, як побіди воскресшого Спасителя, так як квітки оживляють, так само і Христос воскресне в третій день. Але перед цим буде слідувати ще Страсна Седмиця, ще будуть його страждання. Верба, вона сама дає перші почки, сама дає перші листя. У цей день прийнято освячувати в церкві вербові гілочки з молодими пагонами. Освячена верба вважається особливою, вона стає оберегом від хвороб та неприємностей. Окрім того, люди вірять, гілочки верби допоможуть зберегти в оселі щастя, любов та благополуччя. Священна шуточка – це нам дуже важливо. Така традиція є, це вже роками освящені шутки. Сьогодні ми прийшли, посповідалися, причастилися, посвятили вербу щасливі, всі святом. Ну і з народа так освячували цю вербу з давних давен. Вона стоїть з року в рік, вона стоїть. І все. Кладбище несеме. Мертвих треба посвятити. Гілки верби символізують пальмове віття, якими вітали вхід Ісуса в Єрусалим напередодні Його розп'яття. Цього дня вірники у своїх молитвах просять Господа про зцілення та прощення. Церква освящає майя, вербу, знак того, що як верба протягом зими була як мертва, а зараз ожила, це символ життя, символ воскресіння. Це ми показуємо цим, що ми віримо. Освячені гілочки верби вірники зберігають протягом року у своїх оселях, а додому після служби повертаються з піднесеним настроєм вже в очікуванні Воскресіння Христового. Не я б'ю, верба б'є. Нині православні християни святкують вербну або, як ще її називають, світну неділю. За повір'ям, у цей день Ісус Христос увійшов до Єрусалима. За традицією християни освячують гілки верби, з якими потім ідуть додому. Це надія на щось краще в нашому житті.
чекання тої Пасхи, того Воскресіння. Тому ми святкуємо, як і всі наш народ український, я надіюся, що тим більше нас сьогодні співпало з такими виборами. І думаю, що наші українці зроблять правильний вибір в такий день. Як і що зайшов Ісус Христос в Єрусалим, і так зайде наша в Україну в щось хороше, мирне, велике і таке світле майбутнє. А ми разом святкуємо вже 38 років. Надіюся, що Україна буде далі процвітати і жити. Вважається, що побиття вербою допомагає залишатися активним та здоровим. Маю кого бити, маю внуки, маю чоловіка, якого би треба побити. Подажу, Господи, мир здоров'я. Вербна неділя означає також, що за тиждень Великдень, попереду в нас страсний тиждень, тож ще є час підготуватися до святкування Воскресіння Христового. Наперед запрошую всіх на всі богослуження і вітаю всіх із сьогоднішнім святом входу Ісуса Христа в Єрусалим, де йому співали «Осана, Осана у вишніх», нехай буде благословене ім'я Господнє, нехай ім'я Господнє буде благословено в кожного в нас, в наших серцях, зі святом всіх. Слава Ісусу Христу! Християни західного обряду відзначають Великдень. Люди кажуть, це свято для них дуже важливе. Віряни йдуть до церкви, беруть своїх діточок і чекають на освячення своїх кошиків. Була на службі і моя колега Олександра Балух, тому далі детальніше. В Україні проживають понад 4 мільйони парафіян католицької церкви. Це друга після православ'я за чисельністю християнська конфесія в Україні. Церкви західного та східного обряду найчастіше відзначають Великдень у різні дні. 20 квітня християни західного обряду відзначили Великдень. Святити свої Пасхи прийшли до кафедрального собору Святого Мартина. Кажуть, це свято дуже цінують і завжди радо йдуть до церкви. Христос вілагошаго. Це дуже важливе свято. Це найважливіше свято в житті нашій. Це воскресіння природи, воскресіння Ісуса Христа. Це дуже є важливо. І це настільки дає натхнення, піднімає нас в настрої всьому, а нас старих особливо. Це найщасливе в моєму житті. Яка б я не була, старенька, молоденька, але Ісус народився, Ісус воскрес. Це для мого щастя найкрасивіший свят. Важливе це свято, тому що ми католицьку Пасху святкуємо. Важливо, як Пасха завжди важливо. Важливо, як для мене, так і для сім'ї важливе. Знову, що Ісус Христос воскрешається, Він помер за наші гріхи, і ми маємо шанувати цей праздник. Для усіх християн Великдень символізує перемогу над смертю та очищення від гріхів. Тому світле Христове Воскресіння відзначають з особливою шаною. Свято Воскресіння Христового відзначили у Мукачеві римо-католики, реформати та інші конфесії. І хоча традиції святкування у них трохи різняться, головне залишається єдине – Ісус Христос Воскрес. Тему продовжить моя колега Ірина Грабко. Пісні, що прославляють Ісуса Христа, молитва та проповідь священника. Василь Вацько каже, це свято – одне з улюблених у їх релігійній громаді. Адже Ісус Христос своїм воскресінням подарував людству надію. І коли Він помирає у Великодну п'ятницю, Його розпинають на хресті, то обрушується надії всіх Його учнів, всіх Його послідовників, що все, в що вони вірили, вдруг рухнуло, і Він помер. І якраз Господь воскресінням своїм у неділю ранком доказав, що все, що він говорив, всі ті минулі його слова були істиною, правдою. І це ми святкуємо сьогодні. Всі християни вірують в це, всі святкують це свято. Просто більш традиційно чи менш традиційно. Ми святкуємо його по старим традиціям, так як написано в Біблії. У реформатів не несуть до церкви кошики з Паскою та писанками, як це роблять інші конфесії. Ми рахуємо, по нашому розповіданню, ми рахуємо, що Господь Бог освятив той хліб, ту Пасху, і те м'ясо, і те яйце, яке ми і інші конфесії кладуть в кошик. Ми рахуємо, що Він освятив їх і ще тоді, коли сотворив, коли дав зерну прорости, коли хтось забрав те зерно, змолов муку, хтось випік з нього хліб.
Це все було з Божого благословення, все з Його відома і все уже освячене ним. То нема потреби нам, людям, ще додатково це якось освячувати. Воно вже святе. Вже років 5 у громаді існує синхронний переклад святкових літургій. Перекладають на українську мову, адже на святкові літургії приходять не тільки угорці. Все почалося з того, що є спільні сім'ї, тобто є сім'ї, де одна половина угорська, друга половина українська, і якщо друга половинка бажала прийти з першою половинкою у наш храм, у нашу церкву, то вона нічого не розуміла з усього богослуження. Так виникла ідея перекладати на українську мову все богослуження. Та якою б мовою не говорили на богослужінні, віруючі кажуть, головне – ті відчуття, які воно дарує. Це нам потреба така, що ми послухаємо, подумаємо, успокоїмося, заспокоїмося і мало із Богом поговоримо. Спокійство дуже дає мені легше на душі. Після святкової літургії люди йдуть додому і відзначають це свято разом з рідними та друзями. Ми збираємося сім'ями, кожен іде, святкує. Мені здається, як всі, гостина, там всі святкують, їдять, п'ють і так далі. Зазвичай всіх сім'ях. Це не відрізняється, ми думаємо. У католицькій церкві Великдень має найвищий статус торжества – День Воскресіння Ісуса Христа, час примирення, духовного піднесення і просвітлення. Більшість людей в нашій країні відзначають Великдень за православними канонами, але у багатьох є знайомі й друзі-католики, вітати яких потрібно в правильний день, а саме 21 квітня. Святкова літургія, освячення пасок та писанок. Прихожани Риму католицького храму довго чекали на цей святковий день. Традиційно в цей час на них чекають зустрічі з рідними та друзями. Настрій дуже святковий. Сьогодні свято, ми дуже раді, що таке свято настало, ми його дочекалися. Взагалі, не знаю, що сказати, але настрій дуже гарний, дуже святковий, дуже піднесений. Святкувати будемо дуже добре, багато гостів збереться трошки пізніше, звісно, і я думаю, що все буде добре. Низько чекав, не знав, як прийшли вже до мене, вже прийшли онуки, правнуки, прийшли. Богу дякую. Дякую, най Бог дасть, щоб всім було здоров'я та всім. Окрім традиційних святкувань, цього дня родина Надії Лучениць отримала цю ікону, яка має оберігати її родину. Це в нас така ікона, яка приходить кожен тиждень в якусь сім'ю, і нам передають її кожну неділю, і та сім'я молиться, подають спеціальну пам'ятку таку до неї і молитвенник. І потім на другий тиждень ми приносимо її знову сюди і бере якась друга сім'я. Це якби ікона символізує захист якби святого сімейства, якби захищає ту сім'ю, в якій нас знаходиться. Дорослі, діти та люди похилого віку усі отримали благословення, на яке так довго чекали. Такими подіями запам'яталося 20 квітня. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вам настрою та бережіть себе. Бувайте!